10:20 година. В ефірі 7-го каналу новини. В студії працює Галина Воговська. Вітаю вас. Паркан розбрату. На 411-й батареї не на жарт розгорілася сутичка за споруду майбутнього Догтауну. Внаслідок зіткнень копи затримали трьох активістів. Про конфлікт між собачниками та правоохоронцями розповість наш Олександр Тарасенко. Це той самий паркан, через який відбулися сутички. Місцеві розповідають, перше він тут з'явився 2 тижні тому. Потім одного дня містично зник і от знову зводиться. За словами небайдужих містян, тут мають збудувати за кошти громадського бюджету Догтаун. Там власники тренуватимуть своїх собак. Олександр переймається, аби це будівництво згодом не переросло у щось більше, додає. Для такого майданчика в Одесі є більш вдалі місця. Ми віримо в те, що цей проект необхідний. Но мы выступаем не за закрытие этого проекта, а за то, чтобы этот проект был реализован на другой территории. Ну вот, например, есть у нас Краян, где достаточно много свободной территории, где бы мы могли разместить этот проект, и все бы, наверное, были рады. Євген, як і Олександр, собачник. Він навпаки виступає за будівництво Догтауну. Запевняє, якщо процес вийде з-під контролю, ладений сам протестувати. А поки що цілком підтримує ідею. Вже уявляє, як зі своїм улюбленцем приїжджатиме сюди на прогулянку. Конкретно за себе я можу сказати, да, я буду приїжджати сюди і вигулювати свою собаку тут. Чиновники тим часом запевняють, капітальних споруд тут не будуватимуть і мають усі необхідні дозволи на проведення монтажних робіт. Ба більше, тут просто неможливо нічого збудувати. Тут все проходить комунікація інфоксводоканалу. Як ви знаєте, от тут за углом знаходяться очисні, тому тут будувати фізично неможливо, не можна. Не из-за того, что есть документы, нет, а просто физически строят здесь какие-либо многоэтажки, еще что-то, это невозможно. Коли докази чиновників не переконали одеситів та активістів, ті почали власноруч руйнувати паркан. Невдовзі на місце приїжджає спецпідрозділ ТОР. У хід ідуть сльозогінний газ, правоохоронці вдаються до силових методів. Почали провокувати. І потім почали бити кийками спочатку, потім ось стягувати, там, не знаю, коли почав падати, ось поранився, власне. І власне так, бачимо, як вони захищають дуже забор, хоча він без паперів стоїть тут, і ну, мотивація їхня не зрозуміла насправді. Поки активісти та місцеві мітингували, електрики продовжували підключати Догтаун до електромережі. За підсумком, трьох активістів затримали. Їхні соратники намагалися перекривати дорогу автомобілю, проте марно. Перший був затриманий із хуліганських дій. Наскільки мені відомо, він плюнув поліцейського. Коли його намагалися співробітники патрульної поліції доставити в відділення поліції, а інша особа вдарила співробітника поліції, який прямо на нього вказав, удар був в голову. І третю особу вже доставили, тому що була непокора співробітникам поліції, коли намагалися вивезти затриманих. Всього правоохоронці застосували близько 50 чоловік особового складу. Олександр Тарасенко та Євген Ячменцев, 7-й канал. А я додам, сьогодні, 25 грудня, останній день воєнного стану в Україні. Вже завтра о 14:00 режим припиняє діяти. Для цього не потрібно окремих рішень. Зізнався у фейковому мінуванні автостанції «Привоз» та залізничного вокзалу. Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ затримали 25-річного чоловіка. На допиті він розповів, що напередодні приїхав до Одеси у пошуках роботи. Однак протягом доби не зміг працевлаштуватися. Образився і повідомив про вибухівку. Нагадаю, інцидент стався у понеділок вранці на спецлінію 102. З того самого телефонного номера надійшло декілька анонімних повідомлень про мінування автостанції «Привоз» та Одеського залізничного вокзалу. Під час перевірки на стратегічних об'єктах вибухівки не виявили. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Підозрюваний скоєння злочину затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також проводяться заходи на перевірку вказаного громадянина на причетність скоєння аналогічних злочинів на території нашого регіону та України в цілком.
Затриманому загрожує чималий штраф – арешт на строк до 6 місяців або до 5 років обмеження волі. Якщо він це зробив не вперше, чоловік може провести за ґратами від 2 до 7 років. Помер, бо не допомогли медики. Родичі загиблого Володимира Ященка вимагатимуть, аби покарали лікарів швидкої, які відмовилися надавати допомогу чоловікові. У суботу ввечері на зупинці на вулиці Заболотного його та Дениса Валігурського побили. Обох привезли під стіни обласної лікарні, але, за словами постраждалих, шпиталізувати не захотіли. Тож чоловіків забрали додому, де Володимир і помер. У ситуації розбиралася Ксенія Сітінська. Товариш померлого Денис погано пам'ятає, що тоді відбувалося. Того дня вони випивали всією бригадою. Ну, залили останній бетон в цьому році. Решили отметить. Я не помню, честно. И мы приехали домой, я просто видел, что он поцарапанный. Вот уже более-менее помню, как мы приехали домой. Мама сказала Алісі, що друг чого, набирай скорую. На Заболотного Денис та Володимир мали сісти на маршрутку. Живуть вони у селищі Світле. На зупинці між чоловіками та місцевими таксистами виникла сварка. У неї втрутився випадковий перехожий. Розпочалася бійка. Йшов звичайний чоловік, який вирішив вмішатися в цей конфлікт, который ударил Дениса, который ударил Вову, и после чего Вова уже не мог ни двигаться, ні реагувати толком ні на що. Володимир втратив свідомість, а Денис був ще притомний. Певний час чоловіки пролежали на асфальті. Потім хтось викликав швидку. Вона привезла їх під обласну лікарню. Олександр бачив все на власні очі. Показувати обличчя не хоче. За словами чоловіка, лікарі навіть не намагалися допомогти. Поведінка медиків Олександра обурила. На його прохання вони відповідали сміхом. Просив, ну, безполезно. Ничего не говорили. Улыбались просто. У Дениса был разбит глаз, а человек вообще встать не мог. Мы с охранником помогли довести его сюда до лавочки, потому что тут скорая стояла. Вони навіть не допомогли. Потім Олександр подзвонив батькам Дениса. Вони й забрали обох чоловіків. А під ранок Володимир почав задихатися і згодом помер. Водночас в обласній лікарні кажуть, ні Володимира, ні Дениса їм не привозили. Обласну не доставляли. А куди? Визивали туди скору допомогу, де це случилось? Або не визивали, ми не знаємо. Хто винен у загибелі чоловіка, розбиратиметься слідство. Родичі Володимира вже написали заяву до поліції про напад на загиблого, а згодом хочуть заявити і про недбалість лікарів. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, Євген Ячменцев, 7 канал. Стадіон «Чорноморець» хочуть виставити на так званий голландський аукціон. Про це заявила в одному з інтерв'ю заступник директора фонду гарантування вкладів Світлана Рекрут. Така процедура передбачає оголошення спочатку найвищої ціни, а потім зниження її до такої, на яку погодиться перший покупець. Зараз стадіон перебуває у розпорядженні фонду. До цього його намагалися продати за 8 мільярдів, але фахівці вважають цю вартість необґрунтовано завищеною. На балансі фонду «Чорноморець» оцінюють у понад мільярд гривень. Нагадаю, у травні минулого року стадіон став власністю «Імексбанку», яким зараз керує фонд гарантування вкладів. Восьмиметрову електричну інсталяцію «Різдвяна зірка» та 11 чотирьохметрових іграшок встановили біля пам'ятника Дзюку та на Потьомкінських сходах. На святкові прикраси витратили близько 10 тисяч метрів новорічної мішури. Всього уклали більш ніж 100 тисяч світлодіодів. Назва композиції – «Втомлений Санта». Ідея така: Санта-Клаус піднімався по Потьомкінській, споткнувся, потеряв сапог, потеряв шапку, потеряв мішок, з якого по Потьомкінській вниз скатуються подарки, шарики і все остальне. Як запевняє представник фірми, їхня інсталяція «Різдвяна зірка» найбільша в Україні. Буквально 27 числа будет устанавливаться рекорд України, як самая большая новогодняя інсталяція в формі Рождественской звезды. Заявка уже подана. Будем наблюдать за установлением рекорда. Різноманітні конкурси, виступи, частування та подарунки представники благодійних та правозахисних організацій провели для 300 дітей з соціально незахищених верств щорічне свято «Новорічна феєрія». Там мовички покотилися, ягнички нам.
Сегодня у нас в зале около 300 детей. Дети сирота, беселенца и дети беженца. Дети, ну, бедные, с бедной семьей. Сегодня мы сделаем праздники, что дети, у них будет радость, у них будет счастливый день сегодня. Это пятый по счету уже новогодняя праздник для детей. Именно дети, только для детей. Конкурсы, подарки, сладкий стол, а также питание полноценное, как межнациональная кухня, восточная кухня и наша местная. Наш главный идейный вдохновитель организации, доктор Дагер, в этом году возил детей-переселенцев и сирот в Египет. В следующем году мы планируем весной и осенью детей-сирот и детей-переселенцев также отвезти в Египет на курорты. На свято приїхали діти з різних райцентрів Одещини та пункту тимчасового розміщення біженців. Нас пригласили на праздник, ну, потому что, ну, в честь Рождества Христова, ну, всех детей пригласили, и чтобы поднять всем настроение детям. Всего, чего я хотела ожидать, уже происходит, и весело. Я думаю, что всем хорошо, как и мне, ну, весело, атмосфера шикарная, ну, все, чего, все, что надо. Здесь весело. Здесь интересно, здесь забавно. Я здесь много друзей своих встретила из лагеря, и просто недавно познакомилась с ними. Що таке мрія? Кожен вкладає в це слово свій зміст. Киянин Іван Пеклін, наприклад, мріє стати першим у світі українцем, який візьме участь у королеві автоперегонів «Формулі-1». Подробиці в нашому наступному сюжеті. Мрія стати автогонщиком у Івана виросла з захоплення автомобілями. У 3 роки Іванко вже знав моделі практично всіх автівок, а пізніше в його житті з'явився картинг. В перший раз я поїхав не дуже швидко, але папа почав підказувати, де можна улучшити, тобто там, там, там. Я почав ускорятися і вже через кілька місяців я їздив швидше всіх ребят на прокатному картингу, тобто мені було 7. А в професіональний картинг я перейшов в 9. Перший Кубок України Іван виграв у 9 років. Перед тим посперечався, що в разі перемоги батько кине курити. Так і сталося. Ну, це така перша велика перемога на рівні країни вже. Тобто є ще от ці маленькі кубки, наприклад, там, за перше місце в первенстві України. Тобто це якби, ну, не такі престижні стадіони, як вторая ліга, третя ліга. І там я, ну, со второй гонки вже виграв всіх. А от чемпіонат України, там було, ну, много ребят, которые опытні мене, старше. Одним із успішних років для Івана став 2015-й, коли він переміг на чемпіонаті України з картингу. В гонках завжди самые большие эмоции это когда именно ты пересекаешь фінішний флаг, фінішну черту. І ти розумієш, ти перший, і це самый пік емоцій, коли ти розумієш, скільки роботи проделано, скільки людей работало, як ти работал, викладывался. І от он этот результат, который ты ждал, который ты надеялся на него. Щоб керувати автівкою на Формулі 1, потрібно мати сильні руки та спину. Тож Іван багато часу приділяє не лише їзді, а й бігу та заняттям на турніку. На сьогодні Іван володіє всіма нагородами, які можна було здобути на українських турнірах з картингу. Проте цей вид спорту радше хобі, тоді як Формула 1 може дати старт кар'єрі автогонщика. Ну, ми просто зараз розуміємо, що реально уже прыгать дальше некуда, это сейчас просто ездить и собирать вазочки, собирать их вот так уже проблематично куда ставить. И, ну, нужно двигаться дальше, плюс у нас автоспорт не так уже развит, особенно на мировой арене. А мечта, конечно, это первый чемпион мира в Формуле 1 от Украины. То есть на сегодняшний день от Украины, ну, к сожалению, никто еще не представляет в таких гонках нашу страну. Але шлях до Формули 1 нелегкий. Спочатку потрібно пройти Формулу 4, 3 і 2. І кожен із таких етапів займає рік. ФІА построила дуже чітку систему, щоб попасть в Формулу 1, нужно получить суперліцензію. На неї нужно получить очки. Тобто це виграти Формулу 4, тебе дадуть 10 очков, там, Формулу 3, там, 20 очков. І от якщо ти виграєш Формулу 2, тобі дають 40 очков, і для суперліцензії потрібно якраз 40.
Перегони на машинах, формули і картах – зовсім різні речі. Тому для того, щоб здобути необхідний досвід, нині Іван готується до участі в арабській формулі 4. Щоб потрапити на цей турнір, потрібно сплатити 200 тисяч євро. Наразі батьки звертаються до компаній та бізнесменів із пропозицією спонсорства і збирають гроші самотужки – гривня до гривні, але в перемозі впевнені. Я в дитинстві всю життя мечтав стати льотчиком воєнним. К автоспорту вообще никакого отношения. То есть я увидел у Вани талант, я увидел у него желание и интерес этим заниматься, то есть и то, что он может этим заниматься. То есть я его поддерживаю. То есть я не сторонник того, что навязывать дітям свою позицію, то, що мені подобається. Зараз спортсмену лише 17 років. Він навчається в 11 класі і попереду в нього, без сумніву, велике майбутнє. Каже, що мрії здійснюються. Іван у тому раніше переконався не раз. Будь-хто може допомогти мрії Івана здійснитися. Просто напишіть йому у Фейсбук. Олександр Кас, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Слідкувати за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та у соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, дзвоніть нам за телефоном редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7 канал. Побачимось в ефірі. Хай щастить!